Представники Криворізького дилерського центру «Тойота» не залишилися осторонь потреб бійців, котрі стоять на сторожі спокою в нашій країні. Вони відгукнулися на звернення батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Кривбас». Допомогли відремонтувати автівку, котра в свою чергу була надана небайдужими городянами. Машинка немножко розвідувально командирська істріпалась, так як експлуатувалась в условиях бездорожжя, лісостепної місцевості, де непосредственно підрозділення зараз несе службу. Оказали допомогу. Отремонтировали, сделали необходимый ремонт. Теперь она готова к эксплуатации непосредственно там, где мы несем службу. К нам обратились бойцы через одного из наших сотрудников с просьбой отремонтировать автомобиль, который им достался от других патриотично настроенных людей, волонтеров. Мы, так как эта модель принадлежит нашей марке, это Toyota, естественно, мы согласились. Як виявилося, автомобіль потребував ремонту двигуна, ходової частини та кузова. Всі роботи були виконані спеціалістами дилерського центру. Любой патріотично настроєний чоловік, я думаю, поступив би точно так же. Наші земляки, в першу чергу, во-вторых, люди, які захищають дальні кордони нашого незалежного государства, тому відказати в цій ситуації ми просто не мали права. За словами Вадима Ковалевського, такі акції не будуть поодинокими. Його колеги і надалі готові надавати необхідну фахову допомогу криворізьким бійцям. Якщо к нам будуть обращатися, ми це будемо робити з задоволенням завжди і в тому об'ємі, в повному об'ємі, який ми тільки зможемо.